Доброго дня, шановні вступники! Мені дуже приємно, що ви вирішили обрати найважливішу та найгуманнішу за всіх часів професію – професію лікаря. Хоча стати добрим лікарем – тяжкий і тернистий шлях, але якщо ви готові служити людям, дарувати здоров'я та рятувати життя, ви подолаєте усі труднощі. А в нашому, одному з найстаріших медичних університетів країни, ви зможете набути знання та практичні навички, які допоможуть вам стати фахівцем високого класу. Запрошую вас до нашої великої та дружної родини. До зустрічі! Саме такими щирими словами привітав аудиторію майбутніх вступників до ОНМЕДу академік НАМН України, ректор та голова вченої ради Валерій Запорожан, започаткувавши тим самим День відкритих дверей Одеського національного медичного університету. Це традиційний захід, але цьогоріч він проходив в трохи незвичному форматі. Так, 29 березня вступники змогли зустрітися з адміністрацією ОНМЕДу, працівниками приймальної комісії, деканами факультетів, студентами та інтернами університету в онлайн-режимі. Аби отримати найдетальнішу інформацію щодо умов вступу та навчання за спеціальностями, кожен бажаючий міг задати свої питання та одержати всі необхідні відповіді. Більш того, завдяки відеопрезентаціям учасники заходу мали можливість здійснити надзвичайну подорож по університету та побачити, як відбувається освітній процес, ознайомитися з роботою кафедр університету та сучасними медичними технологіями та обладнанням, що використовується при навчанні студентів. Втім, День відкритих дверей – це перш за все справжнє свято. І не тільки для тих, хто мріє зв'язати своє життя з медициною, а й тих, хто все своє життя присвятив Одеському національному медичному університету та підготовці справжніх лікарів-фахівців. Вітаю всіх! Закінчується останній ваш шкільний рік, і ви замислюєтесь, який професійний шлях обрати. Якщо ви сьогодні з нами, ваші мрії пов'язані з медициною, і перед вами вибір не професії, а медичного закладу. Я – випускниця Одеського національного медичного університету, навчання в якому дозволило мені стати лікарем високого рівня, доктором наук, професором. Втім, таких як я, що дійсно гризли гранит науки завжди, в нашому університеті було багато. Тому у нас безліч випускників, які шановані в медичній спільноті не лише нашої країни, а й усього світу. Якщо ви готові до серйозного, трудного, але дуже цікавого навчання, тоді вам до нас. На вас чекає команда талановитих викладачів, потужні навчальні бази, європейська конкурентна освіта. До зустрічі! За роки існування Незалежної України Одеський національний медичний університет перетворився в один із провідних флагманів медичної освіти і науки. Він є лідером у підготовці медичних кадрів високої якості та кваліфікації. Сьогодні на 6 факультетах і 58 кафедрах університету навчається близько 8 тисяч студентів і інтернів, у тому числі іноземних. Перші 3 курси студенти вивчають базові дисципліни, далі навчаються за цикловою системою на клінічних кафедрах, розташованих у власних університетських клініках, в обласних і міських закладах Одеси. В ОНМЕДу створена сучасна кафедра симуляційних медичних технологій, на якій студенти відпрацьовують практичні навички на манекенах, симуляторах та роботах високого рівня реалістичності. Керівництво університету наполегливо працює в напрямку удосконалення процесу навчання, завдяки чому тут є одна з найкращих електронних бібліотек. Саме вдосконалення та постійний розвиток навчального процесу – ось що відрізняє Одеський національний медичний університет. Так, цього року абітурієнтам пропонується нова для ОНМЕДу спеціальність – менеджмент в охороні здоров'я. І нарешті саме профільний медичний університет буде готувати професіоналів, управлінців, менеджерів для галузі охорони здоров'я в Одесі та в Південному регіоні. Будуть забезпечувати навчальний процес декілька кафедр, провідних кафедр медичного університету.
Освітня програма розбудована за планом управління охороною здоров'я та фармацевтичним бізнесом. Це програма другого магістерського рівня. Вона має бути розглянута майбутніми абітурієнтами як продовження навчання, тобто хто вже отримав ступінь бакалавра і хочуть продовжити навчання або за фахом, тоді на базі диплома бакалавра, або якщо абітурієнт має інший напрям, наприклад, освітній, він може на базі диплому бакалавра або магістру отримати другий напрям. І це дуже сучасно на сьогодні. На кого вона розрахована? Вона розрахована на тих студентів, які в майбутньому планують для себе обіймати керівні посади, управлінські посади в будь-яких галузях, звичайно, але, зокрема, в галузі охорони здоров'я. Звичайно, що керівні посади вони можуть обіймати так само цією спеціальністю магістра в охороні здоров'я і в медичних закладах. Причому в медичних закладах як приватної, так і державної форми власності. Тому що можна побажати нашим майбутнім абітурієнтам? Не зупиняйтеся, розвивайтеся, додавайте в свою освітню скарбничку інші напрями і відчувайте себе від цього впевнено і просимо до славетного ОНМЕДу. Що стосується вступної кампанії 2023, з її основними особливостями майбутніх абітурієнтів ознайомив відповідальний секретар прийомної комісії ОНМЕДу Геннадій Степанов. Вступники в цьому році мають можливість при вступі на основі повної загальної середньої освіти надавати нам сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання 20-21 років, а також національний мультипредметний тест 22 року і, звичайно, предмети національного мультипредметного тесту 2023 року. В цьому році, якщо можна так сказати, дещо полегшений вибір вступниками різноманітних спеціальностей в різних вузах України. Тому що на всі спеціальності в різних вузах України, в тому числі в Одеському національному медичному університеті, як на спеціальність медицина, як на спеціальність стоматологія, як на спеціальність фармація, промислова фармація, обов'язковими є два предмети – українська мова і математика. І третій предмет, що полегшує вибір для вступника, на вибір вступника третій предмет із п'яти. І з будь-яким із цих предметів, будь-то математику, якщо він вибере, будь-то, вибачте, хімію, якщо він вибере, або фізику, або біологію, або історію України, або навіть іноземну мову, він може вступати на будь-яку спеціальність в наш університет. Крім цього, в цьому році відсутній середній бал про свідоцтво про повну загальну середню освіту або середній бал диплому про раніше здобутий освітній кваліфікаційний рівень. В цьому році відсутні квоти 3, квота 4. В цьому році є можливість вступу не тільки на основі повної загальної середньої освіти, а й на основі диплому молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра на спеціальність медицина, стоматологія, фармація, промислова фармація денної форми навчання на місця за державним замовленням. В минулому році на місця державного замовлення на базі НКРЕ-5 не було. Детальніше про особливості вступної кампанії 2023 можна дізнатися, передивившись запис онлайн-трансляції «Дня відкритих дверей» від 29 березня на сайті ОНМЕДу або на університетському ютуб-каналі та сторінці університету в Фейсбуці. Додамо, що свої питання вступники можуть надсилати на пошту приймальної комісії чи просто зателефонувавши. Але такі консультації запрацюють лише після того, як буде юстований цьогорічний порядок прийому до вищих навчальних закладів України та затвердження правил вступу вченою радою ОНМЕДу.